дубів, які є коло церкви, вони є старіші за саму церкву, їм є около 600 років. Із них побудований найстаріший дерев'яний храм Золотарівського деканату Мукачівської греко-католицької єпархії. Церква зведена майже на рівному місці в селі Крайниково Хуського району. З 1947 року і по 1999 храм, за словами отця Михайла Кіша, буквально був прохідним двором. Майже півстоліття церквою взагалі ніхто не опікувався. Це, я би так сказав, десь і чудом, що вона зберіглася в такому стані. І тому що без догляду ясно рішення вона припадає. Ну тепер вже є кому доглядати, хоча дуже складно. Храм Святого Михайла збудований у готичному стилі, заввишки 25 метрів та завдовжки 14 метрів. Всередині дошки розписані іконостасом. Автором окремих ікон можна вважати маляра Яворського з Вілок. До моменту, коли церква відкрилася, його майже не було видно, цих всіх ікон. Вони були, можна так десь, як вверху, так? Тобто, а чим далі, тим більше воно якби просвітлюється і дає свій той перший вигляд. Це колоди. І колоди, як колоди. Торік тут відзначили ювілей церкви 350 років. Досі вірники продовжують його відвідувати, адже саме вік і є особливістю храму. Подобається дуже. Старинов, релігійністю, духовністю. Стіни навіть тут, казав отець Ісаєвич, у нас був тут присутній, та казав, що ці стіни говорять про минуле церкви. Ходили сюди наші батьки, діди, прадіди, та й ми ходили. Вражає церква і туристів. Письменник та журналіст Олександр Гаврош називає храм одним із чотирьох шедеврів Золотарівського деканату, у якому цікавими є буквально все – від зовнішнього виду, де поруч насаджені старовинні дуби, і до внутрішнього оздоблення. Можливо, тому тут, каже, минувшина не відчувається, а скоріш навпаки. Це є жива сучасність, у нас мало записів, і часто ми навіть не можемо точну дату сказати, а не те, що сказати, хто будував церкву, чи хто її розписував. І тому дуже добре, що останніми десятиліттями почався рух за те, щоб ці дерев'яні пам'ятники, дерев'яні церкви стали справді такими нашими візитівками. Кілька років тому тут вдалося перекрити частину даху. У планах продовжити ці роботи. Зберігають церкву всіма силами, але для більш масштабних потрібно фінансування.